Чому хотілося би зробити наголос на тому, що існує нормальний сон і існує ненормальний сон. Тобто людина, яка сумує по-нормальному, і людина, яка знаходиться в депресії. В чому ж заключається депресія? Депресія – це розлад настрою, який проявляється через сон. Але депресія – це не афект сам по собі. Це симптом іншого афекту, який має назву невроз. Депресія – це проявлення неврозу, який декомпенсувався, тобто очікував свого часу, свого чутливого часу, для того, щоб всі ті захисти, які існували раніше в психіці, вже не витримували, і невроз себе проявив. А значить, робота з депресією має концентруватися, власне, на невротичному процесі, який вже не витримує. Якщо ви полегшите невротичний процес, то автоматично ви зможете зменшити прояви депресії, зменшити і звести на розрішення цього стану. Отже, пацієнт, який страждає на симптоматичну депресію, і пацієнт, який страждає від хронічної депресії, який не виходить з хронічного стану, знову ж таки, це два різних пацієнти. Але я хочу наголосити на тому, що гострий депресивний епізод насправді триває 4-6 місяців. Після 6 місяців депресія за логічним розвитком закінчується автоматично. Тоді питання. Якщо депресія сама по собі проходить через 6 місяців, навіщо її лікувати? А насправді відповіді декілька. По-перше, для того, щоб не змушувати пацієнта страждати даремно всі ці 4-6 місяців. Тобто полегшити страждання. По-друге, задля того, щоб не допустити рецидиву. Знову падіння в цей депресивний стан. І по-третє, щоб ні в якому разі не допустити спроб суїциду. Отже, коли депресія стає хронічною, вона несе в собі ризик перерости в сильний психоз, або іншими словами – меланхолія. Меланхолія не в тому романтичному образі, яким користуються лірики або автори, а меланхолія – це власне вже психоз. Якщо депресія буде повторюватися хронічно і з цим нічого не робити, то це має ризик перерости або в меланхолію, або в біполярний розлад. Коли людина виходить з депресії і вона одразу перестрибує в такий ейфорічний стан, який знову ж таки закінчується падінням на дно, депресією. Пацієнт депресії демонструє комплекс характерних симптомів, які психотерапевт має ідентифікувати. По-перше, це сум, але це ненормальний сум, це підступний сум, це тривожний сум, це сум неспокійний. Для того, щоб бути в змозі працювати з депресією, аналітику дуже важливо підштовхнути аналізанта до того, щоб визнати в собі ненависть до іншого. Ненависть до іншого та лють пацієнта до свого стану, коли він був неспроможний себе захистити від того іншого. Про якого іншого? Це фігура, це певна фігура з минулого. Депресивний сум, по-друге, окрім суму, окрім характеристики суму, депресивний сум триває безперервно. Це не той сум, де можна зробити перерву і настрій від певних зовнішніх чинників, паузи,
гарно проведеного часу, зустрічі з друзями може вплинути на стан пацієнта. Це не той суд, це не та характеристика. Аналітик має нагадати, власне, що що в базисі цього неврозу знаходиться, того неврозу, який призводить до спалахів депресії. Це, власне, є ненависть до іншої людини, але це до іншого, до якоїсь певної фігури. Але вона настільки замаскована, що іноді людина може не розуміти, що вона знаходиться в депресії. Тому що депресія – це не завжди проявляє себе через сон. І депресія має дуже багато масок. Є така навіть назва – маски депресії. Ці маски можуть бути навпаки, надзвичайно підвищений стан, безтурботність. Безтурботність до такого патологічного рівня, що турботи стосовно навіть базових потреб, стосовно майбутнього, як забезпечити майбутнє, не існує. Депресія може маскуватися за роздратованістю, коли людина заперечує те, що вона себе погано почуває, що вона перебуває в такому застойному сумі, але її все дратує навколо. Тобто депресія, в залежності від випадку, вона може себе дуже майстерно маскувати під іншими симптомами. Нормальний сум, він лімітує нашу активність. Є речі, які нам не хочеться робити, але ми продовжуємо щось робити попри пригнічений стан. А депресивний сум, він перешкоджає будь-які дії, він пасивує пацієнта, він його паралізує. Пацієнт може знаходитись в ліжку добами, не виходячи з цього ліжка. Депресивний сум не має чіткої причини. Пацієнт не може назвати, що я зараз відчуваю сум, тому що там декілька днів, декілька тижнів тому щось трапилося. А нормальний сум, він має чітку причину. Тобто нормальний, адекватний, реальний сум – людина може назвати, що через цю подію, після цієї події, в мене почалися такі-то симптоми. Депресивний сум цієї причини немає. Людині просто погано. І навіть якщо аналізувати, що би могло спричинити той сум, насправді наближення до певної причини не полегшує цей сум. А значить, що не в цьому причина. Отже, депресивний суб'єкт не лише відчуває провину, він насолоджується цією провиною. Фрейд називав це моральним мазохізмом. Тобто людина відчуває, що їй погано, і вона в цьому стані продовжує перебувати. Вона не залучає дії для того, щоб з цього стану вийти. Депресивний суб'єкт або суб'єкт, який схильний до депресії, який страждає на депресію, є високонарцисичним. Але не в тому плані, що він великої думки про себе. І не в тому плані, що він дуже себе любить. А тому, що він весь час зайнятий собою. Тому що він весь час думає про те, що щось не так, що щось відбувається в його житті, що він незадоволений життям. Отже, невроз є першопричиною депресії. Внутрішньою латентною причиною, яка чекає свого часу, щоб проявитися, є чутливість індивіда до втрати. То дуже міцний зв'язок між падінням в депресію і втратою. Але втрата, власне, сепарація від галуження себе, від об'єкту, лише очікує зовнішній тригер, тобто реальної втрати, для того, щоб проявитися. Ця втрата може бути близької людини, втрата якогось ціннісного об'єкту,
Втрата роботи, якщо вона має такий нарцисичний характер, якщо ця робота придає суб'єкту відчуття своєї цінності, навіть, я би сказала, гіперцінності. Втрата певних стосунків, якщо в цих стосунках людина отримувала відчуття своєї такої особливості. Втрата об'єкта любові, до якого людина була прив'язана, проживається як недопустима. Тобто цього втратити неможливо. Ось ці, наприклад, стосунки, все в житті може відбутися, але ці стосунки втратити неможливо. Це несправедливо, такого не може бути. Отже, проживання втрати коханої людини, здоров'я, молодості, роботи, ідеалу, як того, що не може бути втрачено. Але для того, щоб після такої втрати людина впала в депресію, мають співпасти дві умови. По-перше, це характер стосунків між суб'єктом і об'єктом. Якщо між суб'єктом і, наприклад, коханою людиною, роботою, там, своєю територією є здорові стосунки, то це не призведе до депресії. Але якщо характер цей стосунків хворобливий, патогенний, тобто ненормальні стосунки, в тому сенсі, що вони не сприяють здоровим взаємовідносинам, здоровому позиціонуванню суб'єкта, вони навпаки підсилюють патогенний характер його его. Тобто ці стосунки між об'єктом, значимим об'єктом, який має надзначення, це не просто, наприклад, чоловік, це, наприклад, для дружини, яка пережила втрату свого чоловіка, це більш ніж чоловік, в цій людині могло поєднуватися, наприклад, той ідеал, про який жінка мріяла. Тобто це було цей чоловік, який мав надцінність для жінки. І звичайно, тобто відносини будувалися не просто як між чоловіком і жінкою, а як, наприклад, між жінкою і, ну, наприклад, місце Бога, да, ми можемо говорити про такі. І втрата такої важливої фігури в житті жінки, вона втрачає все, вона не просто чоловіка втрачає. Вона в її ідеалі, в її розумінні втрачає взагалі сенс, взагалі увесь всесвіт. Тобто, перше, для того, щоб людина впала в депресію, ці стосунки мають бути патогенними, нездоровими. По-друге, спосіб проживання цієї втрати як несправедливе і недопустиме. Ми всі в нашому житті втрачаємо, тому що ми смертні, ми втрачаємо речі. Але думка, навіть в такому характері відносин, цієї думки не існує, що, наприклад, цього чоловіка я можу втратити. Це недопустимо, я про це навіть не думаю. Такого не може бути, це несправедливо, чому це зі мною відбувається. Отже, ми говоримо з вами зараз про особливості цього неврозу, що людина вибудовує такі стосунки зі своїм об'єктом на рівні патологічного нарцисизму. Тобто це не просто стосунки з суб'єктом, об'єктом, який має свою волю, який має свій термін дії, там, дійсності. Цей суб'єкт, якщо ми говоримо про людину або об'єкт, підхарчовує патогенність нарцисизму. Я би навіть навела приклад між, наприклад, наркоман, якому постійно потрібна доза, і дилер, який ці наркотики постачає. Ось цьому патогенність цих відносин. Тому що невротик, який такий яскраво виражений, або ми ще його називаємо
дуже сильний невроз, він якраз будується з тією людиною, яка готова той ідеал, який в нас є стосовно стосунків, стосовно себе самого, наприклад, підхарчовувати. Ось, наприклад, пара, да, в якій жінка лише від свого чоловіка чує, що вона там, наприклад, королева всього світу. Лише він підхарчовує її ідеал, нереальну картину її, а ту картину над ідеал. Тим, ким вона не є, але те, і ким вона не може бути. Але вона знайшла таку пару, який буде підхарчовувати її патогенний нарцисизм. Чому патогенний? Тому що якщо з цим чоловіком щось трапиться, вона без цієї дози вже вижити не зможе. І дозою я називаю якраз підкріплення цього нарцисизму, створення таких стосунків, яких ця патогенна атмосфера буде розвиватися. І коли ця людина піде з життя, то наш пацієнт, ця жінка, наприклад, вона, якщо вона не знайде схожі стосунки, вона просто зануриться в депресію втрати. Що таке депресія? Це втрата ілюзії. І теж самі стосунки можуть вибудовуватись з нашої роботи. Якщо робота – це не просто робота з 9 там, до 5. Якщо це надсенс життя. Якщо на роботі ти проводиш усе життя і ти себе настільки інвестуєш в цю роботу, що для тебе це є, має якийсь суб'єктивний сенс. Не соціально обумовлене, там дійсно ця робота корисна, вона приносить там, наприклад, благо людям, а це має якийсь, заповнює якусь внутрішню порожнечу, якусь внутрішню реалізацію, але на рівні надреалізації. І втрата цієї роботи, наприклад, вже буде в одному випадку, якщо ми говоримо про патогенні стосунки, якщо людина навіть думає, ну ось цю роботу я ніколи не можу втратити, такого бути не можу, я найкращий, хто для цієї роботи. То втрата цієї роботи може призвести, власне, до того, що пацієнт впаде в депресію. І в мене якраз в моїй практиці був такий випадок, коли чоловік пропрацював 40 років на одній посаді, і в один день цю компанію закривають. І після цієї компанії мій пацієнт взагалі не розумів, як можна жити, тому що на роботі було акумульовано абсолютно все. Життя не було поза роботою. Ні сім'ї, ні захоплень. Всі потреби, які в нього могли бути, покривала робота. І ми розуміємо, що в даному випадку робота не просто була професійною реалізацією. Вона мала надсенс. І власне, ми почали працювати якраз над тими стосунками, які в нього складалися з цією роботою, що вона заповнила абсолютно усі сфери життя. І лише з усвідомленням того, яким чином, що в цієї людини не було іншого життя, окрім, наприклад, цього об'єкту, потрошечку ми змогли вийти на той рівень, де можна було помислити себе ще і на інших місцях. Отже, говорячи про нарцисизм і говорячи про нормальний нарцисизм, це любов до себе. Це значить, я люблю себе таким, яким я є. Це реальне бачення себе. А патологічний нарцисизм – це перебільшена любов до себе. Я люблю себе таким, яким я хочу бути. І, наприклад, якщо в парі чоловік, такий патогенній парі, ну, допоки вони живуть разом, для них все добре, тих питань немає. Але в цій парі, наприклад, чоловік буде підхарчовувати не її реальний ідеал, а її бажання бути кимось. Да? Вона хоче, наприклад, там, бути королевою або там красунею, навіть якщо вона в реальності такою не є, але він якраз той нарцисизм підхарчовує над те, чим вона хоче бути.
Те ж саме можемо і з роботою провести аналогію, те ж саме ми можемо провести, наприклад, з домашніми тваринами, з будь-яким об'єктом. А гіпернарцисичний суб'єкт склеєний зі своєю ілюзією. Він якраз плекає, він живе якраз в тому образі, ким він хоче одним днем стати. Тобто це недосяжний образ, але він якраз там і живе. Він не живе в реальності. І уявляєте, якщо, наприклад, на фоні стосунків, на фоні втрати реальної, наприклад, будинку, там, чоловіка, ми разом з цим об'єктом, або, наприклад, гіпернарцисичний суб'єкт, він втрачає також ілюзію чогось. І ця ілюзія на цьому місці більше нічого не має. Якщо ця ілюзія весь час, ілюзія, а ілюзія – це невроз, якщо жити на одній ілюзії тим, що ось колись там я буду, ось колись там заживу, наприклад. І весь, все своє життя лише підхарчовувати цю ілюзію, що б я хотів мати або ким би я хотів бути, і в певний час відбувається якась реальна подія, в якій людина зіштовхується із втратою, то ця реальна втрата провокує відчуття втрати власне і ілюзії, на якій суб'єкт тримався. Він не жив в реальному, не жив з цими щоденними втратами, які в кожному в нас в житті є. Навіть втрата часу – це також втрата. І відбувається катастрофа, відбуває для суб'єкта, відбувається втрата ілюзії, а тобто всього його